Ну що ж, традиційно розпочнемо нашу рубрику «Карту бойових дій для того, аби дізнатися більше про те, що відбувається на фронтах. Звичайно, приємно було сьогодні почути Ось у викладі моєї колеги Ольги Білан випускові новини про те, що і президент зазначає, що відбуваються просування, і так само ми недоразово згадуємо і заступницю міністра оборони пані Ганну Маляр. Вона теж констатує, що на деяких напрямках є успіхи, але тут варто повсякчас пам'ятати про те, що бої. Залишаються дуже напруженими, дуже запеклими, і так само на різних ділянках відповідно і різна інтенсивність. Ситуація у харківській та луганській областях залишається напруженою. Про це власне свідчать і свіжі дані, і про це повідомляє американський інститут вивчення війни. Запеклі бої також тривають і на Донеччині. Отже, що стосується конкретних напрямків, то були удари по Луганську днями. Якраз таки крилатими ракетами Storm Shadow. про це самі росіяни казали в інституті. Вивчення війни не спостерігали візуального підтвердження того, що українські сили били по Луганську. Утім власне є конкретні факти. Ось з цього удару хотів би і розпочати, і так само відреагував загалом на використання не тільки на цей удар, але й загалом на використання ось таких сучасних ракет Storm Shadow. Пан Бен Уоллес, нагадаю, що це очільник міністерства оборони Сполученого Королівства. Під час виступу в палаті громад він поінформував, що використання британської зброї. На війні в Україні є надзвичайно ефективним. Про це повідомляє видання Sky News. До речі, за словами британського глави Міноборони, ці ракети, надані на збройню України, мали значний вплив на російсько-українську війну. І ще він додав, що цей тип зброї майже безпомилково атакував російську матеріально-технічну базу. Що стосується. Напрямків, які в фокусі нашої уваги вже не перший тиждень і навіть місяць. Звичайно, це Бахмутський напрямок. Як бачимо, там триває системна робота наших військовослужбовців є просування. Ну фактично щодення, але ми розуміємо і на це є об'єктивні причини, що можливо саме в цей момент відбувається та чи інша операція, або ж вона відбувалася вночі чи напередодні ввечері. Але інформація з'являється дещо запізненням, безумовно з міркувань безпеки. Тому що як ми вкотре наголошували, що одна справа це зайняти ті чи інші позиції, а інша справа там закріпитися, втриматися і не дати ворогові їх відбити. Тим часом, ще своєю увагою, ми не оминемо і ситуації довкола. Авдіївки цей напрямок залишається у нас теж досить напруженим. Ворог намагається там просуватися, але звичайно успіхів немає. Утім, дещо є певні просування, зокрема і останнім часом, якраз таки від збройних сил України тут. Варто. Нагадати, що Збройні сили я трішки хотів би повернутися ще до Бахмутського напрямку, тому що е зосередитися на тих напрямках Кліщівка, е Андріївка, Курдюмівка. Отже, збройні сили днями здійснили низку контратак саме в напрямку міста Фортеці. На південний захід біля Курдюмівки і Кліщівки. Якщо ми беремо північний захід від е Бахмута, то це відбулося біля Ягідного, а також на північний схід від Бахмута на лінії. Е на лінії васюківка роздолівка Ну що ж, будемо рухатися далі. Що стосується вже згаданого Авдіївського та Мар'їнського напрямків, отже, поблизу Марінки і Авдіївки теж точаться бої. Ворог намагається просуватися, але як ми бачимо, біля, наприклад, ось в напрямку Старомихайлівки є трішечки і просуванням, і можливості і дій наших збройних сил України. До речі, так звані. Чеченські підрозділи Ахмат Восток і російський спецназ раптово відступили днями. Це відбулося ось на вихідних, але додатково ще з'являється інформація. Відступили і вони. Від Мар'їнки з'явилося повідомлення про подробиці цього відходу. Утім, вони так не зрозуміли, адже певний контингент Ахмата та інших спецназів можливо вирушили з Мар'їнки до Ростовської області, щоб тоді захищати Російську Федерацію, нібито від цього повстання Пригожина. Що цікаво, досить було багато різних коментарів, що мовляв, те що відбувалося вихідними. В Російській Федерації це там кардинально якось може змінити е, хід подій безпосередньо на фронті. То можемо сказати, що там. Стратегічно нічого не змінилося. Давайте пригадаємо, як е, ті ж такі вагнерівці стояли в Бахмуті, ну і власне намагалися там просуватися по кілька метрів, по кілька десятків метрів на день. Потім вони відійшли, ну і власне їх потім замінили інші підрозділи в тому ж таки Бахмуті. А що стосується, наприклад, російського групування військ на півдні нашої країни, то там тих вагнерівців ну практично і не було, тому саме там ситуація у нас залишається е, практично без змін. хоча Змінюється яким чином знову ж таки, ще й напередодні ми з моєю колегою згадували інформацію. Безумовно, вона була не підтверджена саме нашими офіційними зведеннями з генерального штабу або заявами відповідних спікерів, котрі е, уповноважені коментувати хід бойових дій. Про що йдеться? Про нібито що українські збройні сили вони намагалися, або там частково форсували Дніпро, закріпилися, можливо, на деяких позиціях. Е, безумовно, ми чекаємо. Оперативної і офіційної інформації, так тому будь-яку якусь непідтверджену, намагайтеся перевіряти. Але ми можемо згадати, що схожа інформація з'являлася, якщо мені не зраджує пам'ять, ось наприкінці квітня, з х числах, здається, 23-го числа. І що цікаво, тоді з'явилася інформація, що нібито наші збройні сили форсували Дніпро, закріпилися на деяких ділянках. Утім, в Міноборони цю інформацію і не спростували, і не підтвердили тут. Зрозуміло, чому так відбувається, надзвичайно звичайно надзвичайно складно робити це в тих умовах, які зараз є на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. І тут звичайно сама логістика з перекидання техніки, можливості щодо закріплення. Знову ж таки, не варто забувати, що ворог готувався. І як в короткому огляді того, що відбувається на фронтах, я зазначав, так що на цю підготовку на деяких позиціях йшло від 6 до 8 місяців. Інколи навіть більше до речі, ось що стосується Херсонщини, то цікаву інформацію надав депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Повідомляє Українформ про те, що російські війська переправляють техніку з лівого берега Херсонщини до Криму. При цьому на окупованій території ну, тут нічого дивного, але Констатація факту посилилося мародерство. Хлань зазначає, на лівому березі росіяни дуже поспішають. Фіксується постійний рух військової техніки з Криму та за боєприпасами в Крим. При цьому хлань додав ну, ось як я те зазначав, що посилилась хвиля. Мародерства, ну і так само дещо раніше була інформація, що росіяни на окупованій частині Херсонщини Херсонщини почали демонтувати та вивозити вітряки з одного з вітропарків. А потонна переправа після пошкодження Чонгарського моста працює виключно для військових. Отре. Ну що ж, звернемо свою увагу, звичайно, ще й на напрямок Запорізький, Мелітопольський, Бердянський, Маріупольський. Якщо ми беремо безпосередньо саму лінію зіткнення, можливості просування наших військових, то е, повідомлення про рівнопіль стало для нас, е, ну не можна сказати, що неочікуваним, так тому що ось нам там просувалися наші війська, і ще здається, поза минулого тижня звільнення нескученого благодатного Макарівки. Було ну справжнім таким подарунком. Для нас і святом тому рівнопілі це напевно що було логічне продовження. Утім, куди рухатимуться надалі наші збройні сили тут вже виникають запитання, на яких напрямках сконцентрують свої удари. Якраз тут важливо ще й наголосити, і вкотре наголошувати, що саме на запорізькому напрямку окупанти якраз таки досить сильно намагаються закріпитися і надалі, і посилити свої можливості, але менше з тим сили оборони просунулися на півтора кілометра вглиб окупованих територій, які займають поки що, тимчасово росіяни саме на Мелітопольському напрямку, і це не може нас не радувати. Про це в тарі телемарафону сказав речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Далі процитую. Отже, у результаті системного тиску Сил оборони Таврійського напрямку маємо успіхи і просунулися на півтора кілометра вглиб окупованих територій на Мелітопольському напрямку. Сил оборони Закріплюються на зайнятих рубежах. Але, е, що важливо, практично всі штурми окупаційних військ на Таврійському напрямку, вони були зосереджені в районі згаданої нами Мар'їнки, тому бачимо. і що як досить часто, точніше, як свого часу, використала цікаве формулювання пані Ганна Маляр, що ситуація на фронтах є неоднорідною, тому тут досить слушно її згадувати, цитувати, тому що дійсно є, наприклад, моменти, де у нас. Є просування є більше, де намагається атакувати ворог, і наші сили оборони перебувають якраз таки в позиціях оборони. Тому е, будемо відстежувати, що відбуватиметься надалі. Ось такий був короткий огляд карти бойових дій станом на цю мить. Будемо ставити три крапки. А попереду у нас спілкування з нашими гостями.